розпочали останню цього року сесію з нагороджень. Подяками відзначили тих, хто брав активну участь у розвитку району. Далі перейшли до питань порядку денного. Після розгляду майнових та затвердження районних програм внесли зміни до бюджету 2018. У зв'язку з погіршенням погодних умов довелось спрямувати кошти на розчистку доріг. На програму матеріально-технічного забезпечення ліквідації та попередження надзвичайних ситуацій в зв'язку з можливими сніопадами для нормального своєчасного розчищення автошляхів пропонується зменшити з програми розвитку дорожньої інфраструктури 187 тисяч і спрямувати на програму цього. Також надійшли розпорядження від вищого керівництва, що дозволять збільшити фінансування на певні потреби, зокрема в сфері освіти та медицини. Збільшено нам видатки на субвенцію з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітніх субвенцій для придбання обладнання, для оснащення ресурсних кімнат у закладах загальної середньої освіти, де діють інклюзивні або спеціальні класи у сумі 628 тисяч. Ці кошти освоєні будуть як перехідні, будуть використовуватися в наступному році. Надійшло розпорядження Кабінету міністрів України номер 934, яким нам збільшено обсяг субвенцій з державного бюджету на заходи соціально-економічного розвитку в сумі 5 мільйонів 220 тисяч. Серед цих 5 мільйонів 220 сприяння народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, 1,5 мільйона – це на придбання медичної обладнання довгострокового користування. Там є співфінансування об'єднаної територіальної громади. Ну, планується, що цього року нам вдасться закупити устаткування медичне, що дозволить розширити спектр надання медичних послуг. Це дозволить робити кращі, більш складніші операції тут на місці. Скажемо так, такої апаратури немає ні в Пусті, ні в Рахові. Дороговартісне обладнання з'явиться в Тячівській лікарні вже найближчим часом. 500 тисяч гривень на його закупівлю виділила Тячівська ОТГ і понад 1,5 мільйона – це бюджетні кошти. До слова, наступного року медицина запрацює по-новому. Фінансування первинки буде йти через Національну службу здоров'я. Субвенції з держави будуть надходити тільки на вторинну медицину. А от кошти на обслуговування затратного для бюджету, за словами голови райради комунального закладу, Тячівська поліклініка витрачати вже не будуть. Ті кошти, які ми на сьогодні тратимо на стоматологічну службу, результату у нас ми не маємо ніякого. Я рахую, що ці кошти мають бути спрямовані на вторинну медичну допомогу, власне, на Тячівську районну лікарню номер 1. Це нам дасть можливість покращити нашу базу і дійсно якісне надання медичної допомоги. Ми його зараз ліквідували, але ми залишили на території Тячівського району, там, де є, у нас дільничі лікарні. Фактично дільничих лікарень не буде, вони будуть як відділення. Але ми при цих зараз ще лікарнях ми залишили по 1-0 посади лікаря-стоматолога. Це виходить у нас так, як по кущах. І 3 посади лікаря-стоматолога, які ми внесемо зміни до статуту, і вони будуть у нас при районній нашій поліклініці. Головний фінансовий документ 2019 року депутати прийняли одноголосно. Він склав 1 мільярд 432 мільйони гривень. Нам вдалося добитися збалансованості бюджету. І та заборгованість, яка, скажімо, є ще зараз перед технічним персоналом, сподіваємося, що за допомогою коштів, які мають надійти з Києва, ми закриємо в цьому році. Кошти у наступному році передбачили і на розвиток району, зокрема на утримання доріг та будівництво нових закладів освіти та медицини. В основному ми заклали, у нас є два об'єкти, які будуються, це дитячі, дошкільні навчальні заклади, це в селі Нижня Абша, в селі Тарасівка і три, вірніше, і в селі Калина. Ми з районного бюджету частково заклали фінансування, але надіємося, вони ж усі ці об'єкти в нас подані на ДФРР, і це буде як співфінансування із нашого місцевого бюджету. Збудувати амбулаторію загальної практики сімейної медицини запланували в селищі Солотвино. На завершенні сесійного засідання присутнім заколядували та пощедрували.